Світ знову стоїть перед вибором – міжнародний порядок чи поділ на сфери впливу. Те, що донедавно здавалося пережитком минулого, сьогодні повертається у політичній дискусії. Авторитарні лідери дедалі частіше просувають ідею, що сильні держави можуть визначати долю слабших. У цій логіці не залишається місця для голосу малих народів і принципу самовизначення. Україна ж опинилась в самому центрі цього протистояння, і саме зараз стає очевидно, наскільки крихким може бути світовий порядок. Я припускаю, що оця новітня тенденція прагнення поділити на сфери впливу, вона якийсь час буде заворожувати політиків, бо авторитарним політикам вона буде видаватися дуже продуктивною і для них корисною. Але я переконаний, що цей період буде тривати коротко, тому що оці імперські візії про те, що світ можна поділити на сфери впливу, в яких ключову роль будуть відігравати якісь вибрані нації, що цей період буде дуже коротким. Тому що він неминуче закінчиться кризою світовою, неминуче закінчиться загальним конфліктом. І після кризи, я сподіваюся, людство черговий раз витре кривавий піт зі свого чола і скаже «never again». І піде знову на етап, коли скаже, що ні, навіть голос так званих малих народів має значення, і кожен народ має право на самовизначення. У цій новій геополітичній реальності Україна часто стає об'єктом, а не суб'єктом рішень. Деякі політики продовжують дивитись на світ через призму сили, ігноруючи право народів на існування. Мене просто виводить з себе, що у візії Дональда Трампа, який, власне, дуже прагне поділити світ на сфери впливу, не видно навіть такого багаточисельного народу, як український. Він нехтує інтересами українського народу, бо бачить лише сильного авторитарного правителя Путіна. А якщо говорити про кримських татар, то він впритул їх не бачить. Інтереси кримських татар для нього просто не існують. І я в такому світі не хочу жити. Я переконаний, що ця ілюзія буде тривати коротко, і дай Боже, щоб вона не привела до великої біди. Окрема тема – майбутнє Росії. Все частіше звучать припущення про її можливий розпад. Але чи готові до цього народи, які сьогодні входять до складу федерації? Історія вже знає приклади, коли регіони намагалися отримати більше самостійності, та нині ці процеси пригнічені страхом і жорстким контролем центру. Водночас потенціал до змін нікуди не зник. З одного боку, я вірю, що так, що свою роль вони відіграватимуть. І мені пригадується початок 90-х років, коли Єльцин звернувся до суб'єктів Російської Федерації з закликом «візьміть стільки суверенності, скільки можете осягнути, забезпечити». І деякі суб'єкти Російської Федерації почали активну роботу в цьому плані. Зокрема, мені пригадується, що в Татарстані були дуже цікаві тенденції, власне, до набуття такої суб'єктності політичної. Потім Путін цю лавочку прикрив і зробив все, щоб цей процес зупинити. Але
я думаю, що в Росії проявиться в якийсь момент Х, коли ослабне центральна кремлівська влада, в Росії проявиться, власне, воля суб'єктів. Поки що вони мовчать зі зрозумілих причин, тому що це небезпечно. Але як тільки ця кремлівська влада ослабне, я думаю, першим слово скаже Кавказ. Чеченія, Інгушетія. Я думаю, що вони найближче стоять до реалізації цієї проблеми. Паралельно Україна має готуватись до власних викликів, зокрема деокупації Криму. Питання прав корінних народів, передусім кримських татар, потребує рішень уже сьогодні. Без чіткої законодавчої бази та продуманої політики після повернення півострова можливі конфлікти. Йдеться не лише про справедливість, а й про стабільність у майбутньому вільному Криму. Я пригадую собі, що кілька років на зустрічах з кримськими татарами тут у Львові я, власне, апелював до них про те, що і від української держави, і від кримських татар слід очікувати певної підготовчої роботи. Я не впевнений, що на законодавчому рівні Україна готова до цього, зі зрозумілих причин, можливо, війна, але хоча б на рівні концептуальному мала би працювати якась група законодавців, яка би передбачала, які зміни потрібно внести в українське законодавство з тим, щоб забезпечити якісь інтереси корінних народів, зокрема кримських татар. З іншого боку, я апелював до кримських татар ось з якою думкою. Ось мені навіть особисто цікаво, яка позиція буде кримських татар щодо інших корінних народів Криму у час, коли буде практична можливість, реальна можливість відновити національно-територіальну автономію кримських татар у Криму. Окреме питання, що робити з тими, хто переїхав до Криму під час окупації. Це складна і чутлива тема, яка потребує виваженого підходу. Україна має врахувати міжнародний досвід і знайти цивілізовану модель вирішення. Водночас права корінних народів мають залишатися пріоритетом. Баланс інтересів стане ключем до стабільності на півострові. Ці люди в'їхали незаконно до окупованого Криму. Вони порушили українське законодавство вже тим, що вони вважали, що Україна не має права на Крим і кримські татари не мають права на Крим. Вже в цьому вони повинні нести відповідальність за свої дії. Яким чином законодавчо це обставити, треба дивитися на міжнародний досвід. Тепер, якщо говорити про корінні народи Криму, тут дуже важливо буде знайти гармонію між, з одного боку, титульною нацією оцього автономного Криму, йдеться про кримських татар. Кримсько-татарська мова має зайняти відповідне становище, вона має бути державною мовою для Криму. Однак права корінних народів на свою власну мову, на використання своєї власної мови, на забезпечення якихось їхніх практичних інтересів, все це має бути продумано і забезпечено, узгоджено з кримськими татарами. Тому що, якщо цього не буде, виникатимуть конфлікти, які руйнуватимуть саму кримсько-татарську державність. Попри всі виклики, Україна поступово утверджує себе як суб'єкт на міжнародній арені.
Шлях до цього був довгим – від нерозуміння і недовіри до визнання і поваги. Війна стала каталізатором цього процесу. Але попереду ще багато роботи, як ззовні, так і всередині країни, насамперед у формуванні власної ідентичності. Росія почала війну, вносячи свій внесок у цю справу, доводячи, що немає українського народу як такого. Є русський, єдиний русський народ. І тому оцей шлях, який ми проходимо зараз, від 20-го року, від безликої маси до теперішньої України, яка має своє обличчя, і яка вже зробила прорив у військовій сфері, у безпековій сфері. Це вже великий плюс. Але я очікую, я хочу вірити, що оця оновлена, відроджена Україна разом з своїми етнічними елементами, зокрема кримськими татарами, вона буде і далі привносити в європейське життя нові ідеї.